Погода у п'ятницю 7 грудня на Хмельниччині буде дощовою і холодною. Найближчої ночі температура повітря знизиться до мінус 9 градусів, а подекуди до мінус 12. Вдень очікується від плюс 1 до мінус 5 градусів морозу. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. 7 грудня відзначається День Святої Катерини. Катерина вважається покровителькою шлюбу і наречених. Цього дня влаштовували народні гуляння та катання на санях. За Днем Святої Катерини, як і за багатьма іншими святами, намагались передбачати погоду. Тому у Катерини казали: «Катерина по воді, то Різдво по льоді. На святу Катерину ховайся під перину. Як на Катерини холодно, то буде голодно».